У Білорусі їх зустріли танком, у Польщі заборонили в'їзд, а Берлін скасував візи. Нічні вовки Путіна розізлились і вирішили податися до Львова. Доіграються ініціативи русофобії. Лідер байкерського руху Олександр Залдостанов під псевдохірург заявив: приїдеш, щоб завішати місто георгіївськими стрічками. Ми будемо у Львові, хай не сумніваються. Там же будуть висіти георгіївські стрічки, там будуть встановлені всі наші пам'ятники перемоги. Обов'язково відновимо всі символи перемоги. Та львів'яни посміюються із таких заяв. Байкерів називають гламурними і бояться, хіба що косметички зникнуть із прилавків. Обыскивали досконально, все, кожен носок, кожні личні речі, все там, і косметички, все. Після знаменитої фрази байкерів про косметички львів'яни їх називають гламурними. Хай їх Путін боїться. Та що? Я в Криму бачив їх, вони дурувати такі були тут. Нічого ніхто доброго немає. Атмосфера міста їх задавить. То їх приймуть зі всіма почестями і відправлять назад у Москву. Але як саме відправлять? І чи цілими частинами? Я вже пожартував. Відправити вовків у Москву завжди готові львівські активісти. Страшно, я не знаю. Я тільки Бога боюся, напевно. Практично в більшості випадків вони просто получали тягла. Ну, я вважаю, що це є чистої води провокація. І я вважаю, що ми зобов'язані діяти спільно з правоохоронцями, зі Службою безпеки, щоб це якось, так би мовити, пресікти. У байкерстві не має бути жодної політики, тільки мотоцикл, ризик і свобода. А байкер підспівайло владі парадокс. Так думають львівські мотоциклісти з путінськими вовками і на одному полі б не стояли. Кожного байкера України буде зачет зловити і забрати як мінімум мотоцикл. Я в мережах соціальних читав, хлопці вже пишуть, кого чий байк буде. Ну, одяг не будуть брати, бо він буде так, м'яко скажено, не в добрій формі після того. Всі би хотіли це чудо побачити і пощупати руками. Нічні вовки – путінські цербери. І то лише віртуальні, вважають експерти. Це треба тлумачити як просто психологічну атаку, свого роду провокацію, яку постійно робить Путін. Це в його стилі, а так само в стилі його цих нічних собачок. Вони сюди ні в якому випадку не відважаться приїхати. Єдине, за що вдячні вовкам, це за добру порцію гумору. Слова байкерів стали добрим приводом для тролінгу. Христина Шевченко, Віталій Чвак. Головні новини Львова.